Командні змагання – це так звана підготовка до наступних комплексних змагань. Вони проводяться для того, аби визначити, який шабліст у команді найсильніший. Буває, що один в составі команди, один сильний спортсмен, він може витягнути всю команду. Є команди рівні, може, вони всі три середніх спортсмена, але вони виграють ту команду, у яких є лідер. Срібло у командних змаганнях черкаських шаблістів ніяк не засмучує. Головне, тут тренер побачила, як формувати команду на наступні змагання. Людмила Шкалікова впевнена, злагоджена команда обов'язково принесе успіх. У цьому нещодавно переконалася на власному досвіді. Наші дівчатки на чемпіонаті України, неожиданно для всіх, стали чемпіонками України. Хоча дві з них, да, вони світились на Україні, а дві, в принципі, ніколи не показували ніяких високих результатів. Але команда виграли чемпіонат, причому достатньо легко виграли чемпіонат України. За черкаських шаблістів вболівав заступник міського голови Сергій Гура. Я сьогодні в якості гості і буду на врученні нагороджень через 2 години. Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, Віка, новини.